321 голос за. 28 червня 1996 року депутати Верховної Ради прийняли Конституцію України. За цим процесом тоді слідкувала вся країна. Це стало останнім аргументом для тих, хто сумнівався у незалежності нашої держави. Тоді біля екранів телевізорів всі переживали і чекали цього, безумовно, історичного дня. Я пригадую, коли її приймали у ту ніч у Верховній Раді, то ми прикипіли до екранів телебачення, тому що вже неможливо було більше чекати того, що творилося у тодішньому складі Верховної Ради. А країна, яка задекларувала свою незалежність, мусила мати уже змінену нову державну конституцію. У той час на документ громадськість покладала великі надії, як, власне, і по сьогодні. Зауважують, що хочеться, аби конституції дотримувалися усі і кожен, щоб її сила була не тільки на словах та папері, а й на ділі. Виконується не в повному об'ємі. Значить, це наше свято, це майбутнє, наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Конституцію треба соблюдати, треба жити нею, і я радий, що у нас є своя конституція. Я дуже добре пам'ятаю День Конституції радянських часів. Мені би дуже хотілося, щоб День Конституції і слово «Конституція» важило для нас те, що важило колись. Щоб це був не просто звук, а щоб це ти дійсно відчувала, що це є документ, який захищає твоє життя і твою позицію. Кожна людина має право на життя, роботу, ну, щось в цьому плані, так, і на самовизначення. І саме Конституцію України вважають у світі однією з кращих. У документі передбачено права і обов'язки громадян України. Розділи про територіальний устрій нашої держави, правосуддя, а також Верховну Раду, президента та органи місцевого самоврядування. Основний закон, Конституція – це є основний наріжний камінь, на якому будується вся державність України. І фактично те, що її дуже важко змінити, дає нам можливість рухатися вперед. Прийняття Конституції, початок незалежності запевняють священнослужителі. Владика Ніл відзначає як одну з важливих статтю про сім'ю. Нам, як церкві і як пастирям, дуже до серця є та стаття, яка говорить про те, що сім'я – це є союз чоловіка і жінки, а не то, що хочуть вести останнім часом щось там придумувати, щось міняти. Не треба нічого міняти, тому що цей вираз, він є такий біблійний, є прекрасний і дуже духовний. Ну, але також багато, багато іншого. Те, що говорить про те, що в нашому суспільстві повинна бути справедливість, що перед законом всі є рівні. З нагоди 22-ї річниці біля пам'ятника великого українського поета Тараса Шевченка зібралися десятки громадськості, щоб разом відзначити державне свято. Звідси колона рушила набережною до пам'ятника першого президента Карпатської України Августина Волошина. Зазіхав на територію нашої держави та наші права, українці довели собі та всьому світу, що не дарма перша стаття говорить – Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава.